Вимоги прості. Ми хочемо сплачувати податки просто, ми проти ускладнення їх адміністрування. Ми проти збільшення кількості корупціонерів. Ми проти деструктивних процесів, але ми відстоюємо свої права жити та працювати. Ми за багату справедливу державу, ми за заможних чесних громадян. Тіньові схеми – це виключно діяльність влади, хоча звинувачують в них нас, малий бізнес. Ну, чому так? Тому що влада висловлює, що за рахунок єдиного податку, за рахунок спрощеної системи оподаткування, існують тіньові схеми, через які бюджети недоотримують кошти. Але це не наша проблема. Якщо у влади є такі претензії, хай вони є спеціально навчені люди, які б це викривали би. А підприємці, які здійснюють діяльність на ринках, в маленьких магазинчиках, в маленьких майстернях, хочуть мати дрібне виробництво, вони не ховаються ні від кого. Вони все це готові відкрито показувати, але ще раз наголошую, що спрощена система оподаткування, вона давала змогу людям як просто сплачувати податок, так і просто його адмініструвати. Я хочу завірити вас, що резолюція буде розглянута і обласна влада, як ніхто інше, зацікавлена в тому, щоб підприємницький клімат був сприятливий для розвитку підприємницької справи. І, відповідно, тільки тоді успішні і ефективні можуть бути рішення, коли усі сторони, які це стосується, заявляють свою позицію. І тоді я переконаний, що і рішення на рівні Кабінету міністрів, Верховної Ради України будуть успішні, що будуть враховувати в тому числі і ті тези, які висловлені у резолюції.